Аграрний експеримент на Одещині. Там завдяки жаркому клімату тепер вирощуватимуть бавовник. Наразі науковці засіяли лише тестові поля і вже восени планують отримати врожаї. Кажуть, ця культура не лише економічно вигідна для аграріїв, але також може зміцнити обороноздатність нашої країни. Про бавовник для бавовни дивіться далі. Для нормальної роботи агрегату розподіляємо насіння бавовнику. У сівалку завантажують екзотичне насіння. Воно синього кольору, бо вже оброблено від шкідників. Раніше виміряли температуру ґрунту. Вона має бути не менше як 15 градусів. Науковці кажуть, раніше до глобальних змін клімату таких умов у травні на Одещині не було. Ми зараз посіяли його, так? Маємо через 2 неділі отримати дружні сходи. І в липні, в серпні, коли починає цвісти бавовник, будемо спостерігати, як формуються коробочки. І в вересні вже будемо збирати перший урожай. Зараз засіяли лише невеликі ділянки. Щоб простежити, як рослина почувається на полях зі зрошенням і без поливу. А далі, у разі вдалого експерименту, пропонуватимуть долучитися фермерам. Тим більше бавовник не зовсім нова культура для півдня. У різні часи вирощувати його намагалися на Одещині та Херсонщині. Після війни були тут вирощування бавовника було, але тоді були сорти, воно не візрівало, от, і сушили на пічках кругом, де могли. Зараз наука пішла вперед. Сьогодні можна цими рослинами определенно управляти, тобто доводить їх до того, щоб давався урожай. Якісне насіння науковці отримали від міжнародних партнерів, а нові сорти в Україні зареєстрували за пришвидшеною процедурою. Відповідний законопроєкт минулого місяця ухвалила Верховна Рада. З початком повномасштабного вторгнення слово «бавовна» в Україні набуло додаткового значення. І тут не треба довго пояснювати, чому саме. Але, як виявляється, справа не лише у символічному трактуванні, адже саме селюлози бавовника виготовляють порох, який використовується в оборонній сфері. Посадовці підрахували, для оборонного сектору країни щороку потрібно 10 тисяч тонн бавовникової целюлози. Щоб отримати стільки сировини, треба засіяти приблизно 30 тисяч гектарів, тож попит на бавовник буде великий. Якщо ми побачимо, що є економічний ефект, то певна річ, тоді будуть вже думати про те, куди здавати цю целюлозу. Тобто потрібно спеціальні бази розробити, спеціальні пункти прийому цього бавовника. Далі потрібно буде побудувати, про переробні підприємства, де ми зможемо цей бавовник переробляти. Тобто подальшому буде видно, чи дійсно ми посіяли і отримали те, що хотіли. Що стосується аграріїв Одещини, для них це гарна альтернатива пшениці та ячменю, які в останні посушливі роки складно виростити та ще складніше продати за прийнятною ціною. Бавовник навпаки зараз у ціні – близько $1000 за тонну насіння. Використовують культуру у різних сферах – від косметології до паперової та текстильної промисловості. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.